Добрий день і добродошли опять на канал Словенська Любов. І да, нас наставок вероятно другого відео, що я була при. Їдемо у Нові Саду, на колопі продавницю, де є здрава храна, іначе до нас є неділя і все є затворено. Іначе можу до найджем нещо лепо. Саме у граду, у великої-великої продавниці. І хочу доску вам нещо інтересантне, за що, о чому мене питали дівчинці. Ушла саме продавницю і так опричали смо, всі суперпознали, де сам рускиня. І дівчинці мене питаю, як куваш хельду? Боже, милий сочувай. За мене то вообще лако просто. І нема о чому да розмішлям, а за них то некако тежко є. Іначе хельда оває яко слабо йде у Сербії і буквально нігде нема. Ні в ресторанах, ні в кафічах, ні на славі некі, ні на праздницях, нігде. То є буквально здрава храна. І некако так полако почалися люди да у потребенню да узьму. І пало мені на пам'ять, да кажемо, як ото сво можна спремати, да припремати ту єло от хельди. Бо не є тежко вообще, просто буквально самі видите, що і зайде із свого того. І можна вам допадне і більше некако можна умілено їло, не верую до серби. За серба більше то умілено їло, а за русські, за українці баш воливаю кашу. І вона є дієтальна, баш є дієтальна, кад лежиш негде, не дай Боже, у больниці, іначе свакий пут добієш ту кашу, іначе вона пуна свакаких вітаміна, пуна здравля і то. Айде, їдемо в Новий Сад, тражимо. Що ще буде далі, бачите. Уживайте. Але в суштині Фрушка гора на ту сторону, а овай я вам да покажем саме погляд на град Новий Сад, де їдемо. А док ми їдемо, мало да покажемо, що треба за донашнє їло і що чимо доправимо. Док ми путуємо, ви мало да поглядаєте. Узяла сам говедже месо за кування хельдене каше, от кого хочемо да припремимо обичен гулаш. Узяла сам і яя, і скувала них. Хельду треба добре кувати на шпороту, а не саме сипати ключалом водом. Продавниці здравої храни імають широк асортимент производів, але у вої продавниці постоє саме зелена сирова каша. Вона не є потрібна. А що можу да кажем за овай Меркатор центр і лепа велика продавниця? Але своєдне не можу донайджем все, що мені триває. От хельди була є саме свежа зелена хельда, коя в принципу яко здрава, яко лепа, але найболі за свакодневне кування требало би більше пржана хельда, але в вай продавниці не було. Зараз я вже йдемо в одну велику продавницю, можна більше там, але у свакому магазину у свакой продавниці здравої храни іма та хельда, що мені треба за кування. Онда наставляємо далі, тражичимо хельду і нещо другом за слідчий. За слідче кування. Вживайте. А ова продавниця також іма великий ізбор производа здрави храни. Тусу і зелене сирове хельди, і хельдене пахуліце. Ево, хельда кое мені потрібна. Не є зелено, а браунська.
Kako vidim, sve je lako i jednostavno, nije teško uopće, samo lepo da skuvajte kašu i to je to. A prilog za tu kašu može biti svakaki. Najbolje za mene to je gulaš koji, ako možete, ako hoćete, možete ubaciti sve to zajedno, ako hoćete, možete posebno, kaša posebna, a od gore gulaš stavite i to je to. A druga varijanta za mene, kaša sa kuvanim jajem. A ova je jelo jako prosto, ali prvi put sam pojela tako jelo u nekom jako lepom restoranu u Kijevu i to je bilo za mene nekako čudno. Evo, ima i takva varijanta za Heldu. I još jedna varijanta, slatka varijanta, kad uzmeš samo vruću kašu od Helde i staviš od gore puter i malo šećera staviš. Ovo jelo kuvala nam moja baka i majka moja i baš je omiljeno jelo i baš svi mi volimo ovaj Heldu sa šećerom i puterom, vjerovatno najbolji slatkiš u životu je bio. Još imam puno varijanta za Heldu i možemo napraviti neki kao, ne znam kako, kao pleske, samo to malo biće i možemo ne gulaš staviti, a pečeni kuvani ovaj prženi pečurke sa lukacom. To je biće uopšte detaljno kao hrana za post, postno jele zajedet. I uglavnom, šta god hoćete, možete da stavite u tu Heldu. Još ima jedna varijanta, da stavite sa mlekom. Za decu to najbolje i zdravo i super. Svi smo odrasli na toj kaši i baš svi volimo Heldu. Onda, ako hoćete, probajte. Opet da kažem, ne vjerujem da za Srbina biće to omiljeno jelo, ali možda neki jedan, dva puta u životu, možda da probajete to. Uživajte, svako dobro vam želim, čao, čao i doviđenja. Paka, paka.